играли это... на Майдане, они тоже командовали. Сказали, что запускают всех журналистов. А теперь... Добрый день. Добрый день. Можно пройти? Не можно. Китова інфо. Сейчас подивлюся список, вы є там чи немає. А фамилия ваша? Демидович. Вы не благонадежны, вы не проходите. А как же Конституция? Яка? 32-я статья. А хіба в цій державі є Конституція? Чи вона на то написана, але вона не виконується? У мене в кармані вони живуть по своїй Конституції. Ізданні цього року. Ні, вони живуть по своїй Конституції. Тобто... Що, ви відмовляєтесь його пропускати, так? В списках немає, вибачте. А, там тільки приглашені, так? Да? Ні, там тільки ті, які лежать, ви повинні знати це. Так, а як же у нас стаття, дай Бог пам'яті, по-моєму, ви Конституцію відкриваєте чи Кримінальний кодекс? Конституцію. Кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб, на свій вибір. Це Конституція 2015 року. Я згодом з списку. Тобто ви нарушуєте Конституцію, я правильно розумію? А закон Кримінальний кодекс України, стаття 171. Ви запитаєте, що перешкоджають законній журналістській діяльності. Жалко. А ви составляєте? А я пишу заяву? Заяву, да, про вчинення кримінального правопорушення. Працівниками міліції, щоб ви розуміли, один прийшов у формі, інший без посвідчення стоїть. Бачите? Ось людина без посвідчення. При этом у нас было официально, Александр, при этом у нас можно вот бумажку. Официально было прислано уведомление в электронном виде о том, что мы меня за, ну, на электронку ко мне, что меня запрошивают. А вас вообще не пропустили, да? Запросили, но... меня в списке нет. При этом не написано, то есть написано, что составлен какой-то список. Где, что здесь паспорт нужен, ничего нету. То есть, если я хочу выступить, я должен записаться. Я пришел, но меня не пустили. Вопрос, который я лоббирую, вы знаете, Полтава, типа, ну, да. Да не лоббирую, а какие вы відстоюєте? Відстою, не то слово, не лоббирую. Почему лоббирую? Я не хочу платить больше денег, чем оно есть. Хтось коригував список за підписом Штефана? Ні, список взагалі не передбачений нічим. Немає ні положення, нічого. Закон України не передбачає. Не передбачає. На територіальну раду. Працівники міліції, на жаль, відмовляються повідомляти, на підставі чого вони сказали, ну точніше, що їм керівництво сказало не допускати. Я так розумію, зокрема, Сікалова, Лещенка, Підгорного, не допускати. Пофамільно. І вас також, до речі. Ну, виходить, всіх незаангажовані засоби масової інформації не допускати на відкриту нараду. Ну, ви ж розумієте, що це абсурд в нашій країні. Одним із аргументів у них було то, що ми, виявляється, зірвали нараду. Якусь. Я цього не чув аргументу. Я цього аргументу не чув. Відносно нас з вами діє закон про журналістську діяльність, про засоби масової інформації. Працівники міліції, зокрема, і слідча група, яка прибула, вони грубо порушили закон України. Тому що, зокрема, і той працівник міліції, який стоїть, він зобов'язаний був вчинити заходи на профілактику злочину працівниками міліції і Штефаном. Він, на жаль, нічого не вчинив. Чи вони не розуміють, де вони працюють і для чого вони працюють, чи вони умисно вчиняють кримінальні правопорушення. Бо той працівник міліції, який зараз знімає на телефон, зніміть його, будь ласка, обличчя, щоб він знав. Я звернувся до нього як до працівника міліції, згідно закону про національну поліцію. І я попросив вжити зараз заходів для того, щоб попередити кримінальне правопорушення. Він відмовився. Фактично його відмова є співучастю в злочині. А яке ваше прізвище? Крилопов.